Усім привіт! Мене звати Оля, і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 355 гривень. І тільки гляньте, який кардиган я знайшла, це П'єр Карден. В сірому базовому відтінку, на гудзичках. Він в дуже хорошому стані, є невеличкі ковтунці, але з вовни вони легко прибираються за допомогою машинки. На жаль, бірки зі складом тканини тут немає, але по відчуттях, мені здається, це 100% вовна. А буду я його приміряти з штанами, адже прийшла в платі, так це не дуже буде коректно його вдягати поверх плаття. І взяла до примірочної ось такі білі джинси. Вони донизу йдуть дещо завужені, щось таке одноподобі джинсів скіні, але якість у них хороша, такий доволі щільний денім. І ще взяла, аби не коловся кардиган, ось таку звичайну білу майку. Склад тканини прекрасний, 93% бавовни, 7 еластану. Розмір був вказаний XL, і це помітно так в примірці, що вона надто сильно широка. А от джинси, в принципі, підійшли, який це розмір, не знаю, оскільки бірочки, власне, з розміром не було. Що джинси, що майка в ідеальному стані, взагалі як новесенькі, як з магазину. І давайте я вам покажу нарешті кардиган, який показувала на початку відео. Нагадую, це бренд усім відомий П'єр Карден, якісний і далеко не дешевий. Ну, такий він, як на мене, дещо простуватий. Не знаю, я чомусь вирішила його собі не купляти, не знаю, чи я б такий носила. Як вам, він пишіть в коментарях. Можливо, зробила помилку, що не придбала, адже цей бренд, в принципі, рідко мені трапляється. І ще взяла до примірочної ось такий кардиган грубої в'язки. Це вже звичайний мас-маркет, Жорж. Дуже часто він трапляється в магазинах секонд-хенд, але доволі непоганої якості, хочу вам сказати. Багато речей у мене є, і вони дуже добре носяться. Розмір L 16-18, 44-46. І він в новому абсолютно стані, як з магазину. І взяла, оскільки тут доволі непоганий склад. Тут 50% бавовни, 50% акрилу. Колір теж мені дуже сподобався, колір шавлі дуже ніжно виглядає. Такий от легенький оверсайз, дуже навіть непогано. Оригінально тут оздоблені краї, такою йдуть хвилькою. І глянь, такі тут цікаві гудзики, вони металеві і такі от плоскі. Далі буду приміряти ось такий светер в бежевому кольорі від H&M. Розмір тут вказаний XS. Але, в принципі, він не є надто маленький, можна міряти. За складом, як для H&M, він дуже хороший, адже тут є махер 19% і вовна 13%. Ось такий він має вигляд в примірці. На мене він коротковатий, оскільки це не мій розмір. Але загалом дуже навіть такий от непоганий, дуже базовий і за своїм кольором, і за своїм кроєм. Але він надзвичайно колючий. Тут, бачите, є такі от ворсинки, і через те, що тут склад є мохер, його, от, власне, дуже некомфортно носити. Напишіть в коментарях, до речі, як ви ставитеся до мохеру, носите речі з ним чи ні. І ще взяла до примірочної ось такий светр від H&M, розмір S, але він такий от прям великий, це ціла L-ка, я б сказала, він широкий, рукавчики тут теж, як бачите, широкі. Склад тут гірший, ніж у попереднього светра, тут лише 5% вовни, усе решта синтетика. Ну, але крій, якщо чесно, мені більше подобається саме цього светра, він якийсь такий от незвичний, оригінальний, на рукавчиках є розрізи, він де в такий от грубий рубчик, взагалі класно, стильно виглядає, має ось таку от стієчку, йде як гольфом, і колір теж один з моїх улюблених, колір шалфею. І якщо говорити про стан, то стан у нього ідеальний, без жодного дефекту, взагалі як магазинна річ. Щоправда, він доволі важкенький, груба в'язка, думаю, от сьогодні заважить він доволі дорого. Далі буду приміряти ось такі от штани, вони в такому світлому якомусь молочному відтінку і дуже схожі на якусь стару колекцію Mark & Spencer. Ось така от бірочка в них, тканинка схожа на льон. Дуже така от простенька, легенька, прям літня-літня. І за складом вони насправді на 100% з бавовна. А буду я їх приміряти ось такою чорною футболкою від Primark. Вона мені видалась дуже такою от лаконічною, лише отут попереду є такий невеличкий напис. Мені сподобалось, що вона вільна, не буде обтягувати, попри те, що це розмір М-ка, широкими рукавчиками. І за складом вона теж натуральна, 100% бавовна. Ну ось так це все разом виглядає. Штани на високій посадці із защіпами дещо вкорочені.
Не дуже мені сподобалось, як вони сіли на мою фігуру. Якось забагато тканини позаду і загалом так вверху якось мені забагато тканини. Якось вони отак от призбируються і це не дуже красиво виглядає. Далі буду приміряти ось таку от футболку. Це майка, можна сказати, вона йде на бретельках ніжного такого зеленкуватого відтінку. Теж колір шавлії, дуже часто мені сьогодні так трапляється цей колір. Це у нас фірма Popeye, а раніше вона продавалася на люксі. Тому і стан у неї, звісно ж, ідеальний, як новенький. І склад тут просто причудовий, тут поєднання льону і віскози. 52% льон, решта віскоза. Як на мене, чудова майка, тут і чудовий склад, і чудовий колір. Вона така от простенька, на літо просто супер. Єдине, що вона не мого розміру, а от якщо її вдягнути по розміру, просто чудова знахідка. Тут дуже красива спинка, таке як плетіння зі шлейок. І дуже схожа за кольором, лише більше така до блакитного. Була ось така от звичайна проста маєчка, зверху зашіпається на гудзики в такий от тонесенький рубчик. Це фірма Ту і 100% бавовна. Вона як новенька, дуже багато сьогодні було таких от звичайних простих маєк. Можливо, просто кінець літа, вже нікому вони не цікаві. Був справді дуже класний вибір, і я собі кілька придбала. Адже вони тут важать дуже мало, якихось гривень 30-40. І ще ось така от маєчка була теж в рубчик. Зверху декорована, є таке як мереживо, це у нас автограф. Розмір вказаний 12 або 40, у складі тут переважає натуральна тканина. І вона також абсолютно новесенька, це навіть видно по бірочках, вони зовсім не затерті. І якщо попередня майка, як на мене, була більш для вулиці, то ця, як на мене, більше для дому. Хоча, в принципі, з таким мереживом носять і піджакети, під піджаки теж майки. Не знаю, наскільки вам цікаво дивитись ось на такі прості речі, майки, футболки. Якщо справді не цікаво, то напишіть про це в коментарях. І, власне, остання на сьогодні майка – це ось така от вкорочена, як топ, з таким от делікатним метеликом. Попереду я собі її купила, адже її можна вдягати як нижній шар, а зверху накидати якісь сорочки. Це фірма Next, склад тканини 100% бавовна, вона абсолютно новесенька, як з магазину. І в магазині вона буде коштувати гривень 200, а тут, я думаю, заважить 30-40 гривень. З одягу це була моя остання знахідка, і перед тим, як перейти до взуття, покажу вам все-таки ціни. Отже, кардиган від Pierre Cardin заважив на 101 гривню, а остання майка всього 25 гривень. Ну, це ціна батона, так, просто смішна ціна. І давайте я вам ще покажу, які дрібнички у нас продаються на люксі. Був ось такий гаманець в сумушку, він зроблений ніби як з корку. Дуже цікавий і оригінальний. Поруч тут у нас такий от записничок, абсолютно новенький, але я думаю, він заважить доволі дорого. І ще ось такий для подорожей органайзер в красивому такому яскравому зеленому кольорі. Тут є багато відділень для квитків, для паспортів, одним словом, для документів. І ще ось тут гляньте, які були цікаві маски венеціанські, підписні. Можливо, це навіть якась ручна робота. І переходимо до взуття. Гляньте, яка тут класна була іграшка серед взуття. Це у нас якийсь такий от мультяшний герой, можливо, навіть кіношний герой. Якщо знаєте, хто це, напишіть в коментарях. А ми дивимося взуття. Ось такі непогані кросівки, кольорові. Вони, бачите, ношені, підошва брудна, хоча вони продаються на люксі. І тут ціна десь приблизно 700 гривень за кілограм. Тобто вони заважать доволі дорого, гривень 500 так точно. Ось ці теж дуже круті кеди на такій грубій підошві, білі, і самі вони чорні, такі от контрастні, стильно круто виглядає, але теж, напевно, що заважить доволі дорого. І точно такі ж, лише в рожевому кольорі. Ось такі ще були кросівки від Fila, схоже, що вони з натуральної шкіри, стан дуже навіть хороший, теж на такій от масивній підошві, тому заважить теж доволі дорого. І давайте я вам ще покажу взуття із звичайної ваги. Тут ціна за кілограм 355 гривень, нагадую, це другий день завозу. Ось ці кросівки були на перший погляд непогані, але, на жаль, з однієї сторони відлущилися. Ось такі білі босоніжки від Primark в новому фактично стані. І ось ці, гляньте, мештики, дуже симпатичні, на низькому каблучку, лаковані, чорні, стан хороший. І дуже схожі ще ось такі з такими перемичками вже на вищому каблуці, але доволі стійкому.
Ще були ось такі дуже класні мюлі на низькому каблучку, в дуже класному відтінку, такому гірчичному, але, на жаль, вони всередині потріскані. Ось такі босоніжки, дещо нагадують вінтаж, з такими малесенькими акуратними бантиками. І тільки гляньте, які круті від Zara босоніжки в срібному кольорі, але, на жаль, тут носики такі от трішечки затерті. Ось такі були лофери, вони в новому стані, як видно, але якість у них так собі. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще досі не підписані, напишіть в коментарях, що вам сьогодні сподобалося у відео найбільше. І до нових зустрічей!